Незаконне приєднання до Росії кримчанам вже почало вилізати боком. Нині майже третина Криму відключена від електропостачання. У компанії «Кременерго» відключення пояснили аваріями на лініях електропередач. А от самопроголошена влада півострову вже встигла використати цей факт у пропаганді і звинуватила Київ у зменшенні поставок електрики. Зараз у Криму готуються запровадити режим тимчасової економії електроенергії. Крім того, на півострові майже нереально зняти гривню в банках. Адже від сьогодні у Криму в обігу і російський рубль. Енергетичні та економічні проблеми кримчан – далі у репортажі. Кримчани, зробивши вибір на користь Росії, нині відчувають значні складності у повсякденному житті. Досі не працюють більшість українських банків, дуже складно зняти гроші з карток та майже неможливо розрахуватися ними у магазинах. Хоча самопроголошена влада Криму обіцяє швидко все поновити. Крім того, вагітні шоковані допомогою на дитину, яку обіцяє Росія, бо її розмір суттєво менше, ніж сума, яку виплачують в Україні. До того ж, наші північні сусіди живих грошей породіллям не дають взагалі. Мешканці Криму на перехідний період реагують по-різному. Хтось налаштований оптимістично. Містично, інші навпаки нічого хорошого не чекають. Світ не дуже, звісно, з дітьми маленькими. Дуже плохо, звісно. Нічого. Ну, ви розумієте, ну не буває ж так, щоб одразу все. От раз і манна небесна, все, то треба перестроїтися. Ми не перший раз вже перестраюємося. Я думаю, все буде добре. Ждемо, надіємося, віримо. А то вже буде все добре. Деньги в банку залишилися? Деньги в банку залишилися. Получити ми їх не можемо. Нічого не звісно. Ніхто нічого не знає. А как вообще вы на весь этот переходной период реагируете? Настроение мое, видите. От і все. Також уже найближчими днями, за словами самопроголошеної влади, почнуться виплати пенсії у рублях. А наприкінці тижня почне працювати бівалютна система розрахунків. Влада Криму рапортує, що найближчим часом в обігу на півострові буде вже мільярд рублів. Банківська система, за словами Тимір Галієва, сформується до 15 квітня. Влада Криму обіцяє, що люди не втратять своїх вкладів та запевняють, що обміняти гривні на рублі можна буде без перешкод. Перебої з електрикою у Криму можуть затягнутися на півтора місяця, заявляє самопроголошена влада півострова. Саме стільки часу потрібно, аби доставити і розгорнути 9 ГТС із Росії. І таким чином зробити Крим автономним від електроенергії з материка. Поки ж, якщо не справлятимуться сонячні батареї, застосовуватимуть дизельні генератори. Їх тут уже 900. Щоправда, ця електроенергія буде значно дорожчою. Відключення у різних районах і містах, зокрема в Сімферополі, Керчі, Алушті, Євпаторії, почалися вчора. Загалом знеструмлено третину населення. Відновити електропостачання вдалося лише о 5-й ранку. Це політичний акт. Ми його називаємо не інакше, як шантаж. Шантаж кримчан, шантаж республіканських властей. Які цілі преслідує це мероприятие, ми з вами всі догадуємося. Але я скажу відкровенно, задумщики, ініціатори ремонтних робіт, в кавичках, на самом деле, получать обратний ефект. Обратний ефект – це кримчани ще більше сплотяться. Водночас у «Кременерго» запевняють, ремонт на магістральних лініях проводять через технічні проблеми. Тим часом віце-прем'єр-міністр Олександр Сич наголосив, що російська агресія підсилюється інформаційною пропагандою та дезінформацією про події в Україні. Урядовець також повідомив, що експонати з кримських музеїв, які нині на виставках за кордоном, росіяни хочуть красти, просто направивши їх до Ермітажу у Петербурзі. Також українська влада обіцяє видати кримчанам українські атестати та дипломи, а біженцям з Буремного півострова у нових місцях проживання спростять процедури прийому до навчальних закладів. І все максимально буде спрощено. І прописки, і влаштування в дитячі садочки, і влаштування в школі, і можливість перенаправлення частини того державного замовлення, яке було на вищі навчальні заклади в Криму, при бажанні студентів з Криму навчатися в Україні, перенаправлення цього державного направлення, плану державного замовлення в інші українські вузи тощо. Олег Зайковський, Віталій Захаров, Андрій Псом, «Факти ICTV».